У 2013 році за проханням Дніпропетровської обласної ради петриківські митці підготували виставку для презентації комітету ЮНЕСКО, що відбулася у місті Баку. Тоді 600 експертів саме нашому народному мистецтву присвоїли статус нематеріальної культурної спадщини людства. Та після відвідин Парижу, Брюсселю і Баку експозиція до митців не повернулася. Що з нею сталося, знає Анастасія Фесюра. Делегація на чолі з тодішнім головою обласної ради Євгеном Удодом везла експозицію комітету ЮНЕСКО. В якийсь момент виставка залишилася без супроводу і загубилася. Тому саме команду екс-голови і вважають винною у цій справі. Ми піднімали питання і усно, і письмово, і через телефонні переговори з Ларисою Філіновою, директором комунального підприємства, про повернення цієї виставки. Проте всі ці обіцянки залишилися обіцянками. І лише під тиском суду обласне комунальне нам віддало нарешті цю виставку. Да, дійсно, були небольші недорозуміння, зв'язані, мабуть, ще з діяльністю предыдущого созыва обласної ради, яка, в общем-то, взяла в використання виставку, потеряла її. Вот, не осталось ні документальних, ніяких слідів. Уже в нашому созыві, благодаря, в тому числі, усиллям голови обласної ради Прогунова, ми розіскали ту виставку, вона оказалась в Хорватії. Наскільки мені відомо, її вивезли, можливо, використовуючи якісь дипломатичні шляхи, тобто якихось вивозних декларацій ми так і не обнаружили. Нинішнє керівництво обласної ради дякує посольству України в Хорватії за їхню порядність та чесність. Тепер на черзі, каже пан Доброгорський, звернення до правоохоронних органів, у яких, передбачає до команди пана Удода, має виникнути багато питань. Чекають на справедливість і петриківські митці. Абсолютно справедливо. Нинішнє керівництво обласної ради не має нести відповідальність за те свавілля, або на російській мові безпреділ, які дозволялися при формуванні делегацій і поїздок. Ну, во-первых, основание, на котором как бы поехала эта выставка, почему она поехала именно в таком статусе, почему она была там забыта. Вот. Но я же еще раз говорю, что как бы хорошо то, что хорошо кончается. То есть на сегодняшний день она возвращена, там, ну да, действительно там повреждена, и то это не утеряно, это повреждены были некоторые работы. Днепропетровская областная рада уже все это компенсировала, уже как бы конфликт исчерпан. А ось голова товариства Центру народного мистецтва Петриківка Андрій Пікуш стверджує, компенсацію виплатили не за пошкоджені, а саме за втрачені речі. І дякує він за об'єктивність обласному господарському судові. Адже директорка обласного комунального підприємства «Дивосвіт» до останнього боролася за експонати. Власноруч складені угоди про відповідальне зберігання виставки в суді вона визначала як недійсні. Договір, який вона сама запропонувала, який власноручно підписала, намагалися, значить, його визнати неправочинним, затягали всіляко процес. Про це навіть є рішення в офіційному, значить, висновку суду про штучне затягування процесу. І це є обличчя чиновників, які, очевидно, може, думали собі, що вони вже приватизували і область, і країну, і таке інше. І не випадковий Майдан виник. Тому що люди не витримали цього всього, розумієте? Звернутися до правоохоронних органів депутати обласної ради мають вже на наступній сесії. Анастасія Фесюра, Андрій Райський, новини 9 каналу.